Вітаю в прямому ефірі спеціальний проєкт «Виборчий округ. Співбесіда». Починаючи з 3 липня і до 19-го, ми знайомимо вас із кандидатами в народні депутати по одномандатних округах Миколаївської області. Разом зі мною запитання нашим кандидатам завжди ставить наша постійна експертка Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр ЄЙ». Вітаю, Тетяна. Вітаю. Нас можна дивитися в цифровому ефірі «Я Миколаїв» на нашому сайті, а також слухати в ефірі українського радіо «Миколаїв» 92 FM. Тож, спочатку основні правила проєкту. Правила проєкту «Виборчий округ. Співбесіда». Візитка – 30 секунд. Самопрезентація кандидата – 60 секунд. Бліц для кандидата – 90 секунд на 3 запитання від ведучого. Програма кандидата – 30 секунд на запитання від експерта, 90 секунд на відповідь. Виклики регіону – 60 секунд на одну топ-тему. Жителі округу – 20 секунд на запитання, 30 секунд на відповідь. Запитання кандидатів – 30 секунд на запитання, 90 секунд на відповідь. Отже, ми продовжуємо сьогодні знайомство із кандидатами по 131-му округу. Інформація, коротка інформація про цей округ – далі. Одномандатний виборчий округ номер 131. Центр – місто Вознесенськ. До складу округу входять місто Вознесенськ, Южноукраїнськ, Березанський, Веселинівський, Вознесенський, Доманівський, Єланецький райони. Окружна виборча комісія розташована в приміщенні міського будинку культури. Кількість виборчих дільниць – 189. Орієнтовна кількість виборців – 152 046. Готуючись до ефірів, ми умовно розділили кандидатів в народні депутати України за округами і, відповідно, всередині округів за алфавітом. Відповідно, зазвичай в нашій студії 6 кандидатів. Сьогодні ми запрошували 5 кандидатів по 131-му округу. Хто вони? Дивимось далі. Юрій Кондратенко народився 11 червня 1962 року в місті Вознесенськ Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Пенсіонер Міністерства внутрішніх справ. Член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Проживає в місті Вознесенськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Володимир Красьоха народився 19 жовтня 1976 року в місті Вознесенськ Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Головний лікар комунального некомерційного підприємства «Вознесенська багатопрофільна лікарня» Вознесенської міської ради. Безпартійний. Проживає в місті Вознесенськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі. Данило Лавренов народився 14 червня 1989 року в місті Києві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Заступник директора з комунікацій. Директор департаменту комунікацій державного підприємства «Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Безпартійний. Проживає в місті Києві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Олександр Лівік народився 30 червня 1970 року в місті Миколаєві, громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Народний депутат України. Безпартійний. Проживає в місті Вознесенськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Самовисуванець. Владислав Невеселий народився 31 травня 1982 року в місті Вознесенськ Миколаївської області, громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Тимчасово не працює. Безпартійний. Проживає в місті Вознесенськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Самовисуванець.
Отже, Юрій Кондратєнков не зміг приїхати, тому що в нього зустрічі з виборцями. Володимир Красьоха сказав, що не зацікавлений брати участь у нашому ефірі. Олександр Лівік попередньо зголошувався бути присутнім в нашій програмі, але в останню мить відмовився. І Владислав Невеселий вибачився, хотів бути присутнім, але в нього сьогодні заплановані зустрічі з виборцями. Тож сьогодні в нашій студії Данило Лавринов. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що завітали. Тож розпочнемо з першого раунду. Умовна назва самопрезентація. Ви маєте рівно одну хвилину для того, щоб розповісти про себе, так би мовити, головний концепт, розказати, чому ви вирішили йти в народні депутати. Тож, прошу, у вас є рівно одна хвилина. Дякую. Я Данило Лавренов. Перепрошуємо. Кандидат політичних наук, зараз працюю в державному підприємстві, яке оператор атомних електростанцій. В нашому підприємстві найбільший виробник електричної енергії і одне з найбільших Южноукраїнський енергокомплекс підприємств Миколаївської області. Відповідно, думка піти в народні депутати виникла тому, що наше підприємство може значно більше дати Миколаївській області, регіону присутності, в першу чергу у вигляді збільшення податків і повернення соціально-економічної компенсації ризику населення, яке сплачують атомною станцією до державного бюджету. Ми хочемо гроші сплачені атомною станцією повернути місцевим громадам. На жаль, 6 років останні, які сплачують ці кошти, держава їх місцевим громадам не повертає. Понад 1 200 000 000 гривень вже держава заборгувала. Наше завдання – наші сплачені кошти повернути місцевим громадам. Крім того, ми хочемо зробити знижку на електричну енергію від атомної станції 40%. І третя наша основна мета – це спеціальний статус території розташування атомних станцій. Дякую. Дякуємо за відповідь. Умовна назва «Бліц для кандидата». Я поставлю вам 3 запитання про права та обов'язки народних депутатів. На все це ми маємо рівно 1,5 хвилини. Відповідь може бути короткою або так, або ні, або більш розгорнутою. Тож, розпочнемо. Народний депутат може перебувати на державній службі? Ні. Хто запрошує новообраних депутатів до складання присяги? Запрошує важке питання. Важке питання. Я думаю, що запрошує президент. За законом, голова Верховної Ради попереднього скликання запрошує новообраних народних депутатів до складання присяги. Дякую. Народні депутати призиваються на військову службу? Я сподіваюся, що так. За законом, нардеп звільняється від призову на військову службу. Тож, дякую вам за відповіді. Дякую. І наступний раунд. Наступний раунд – умовна назва «Програма кандидата». Наша Тетяна попередньо до ефіру проаналізувала вашу передвиборчу програму. Тож, які умови, які таймінги? Тетяна має 30 секунд, аби поставити вам запитання, і ви маєте 1,5 хвилини, аби відповісти на нього. Тож, Тетяна, прошу тобі слово. Вітаю. Аналізуючи вашу програму, ви говорите, цитую, «залучати великий бізнес до підтримки пенсіонерів та ветеранів в рамках проєктів корпоративної соціальної відповідальності». В мене питання, яким чином на законодавчому рівні і які ви бачите дієві механізми, щоб, цитую, «залучати великий бізнес до підтримки пенсіонерів»? Дякую за ваше запитання. Будь ласка, 1,5 хвилини вам на відповідь. В першу чергу ми говоримо про надання знижки на електричну енергію від атомної станції територіям розташування атомної станції у розмірі 40%. Зараз діє знижка 30% тільки для побутових споживачів. Ми пропонуємо зробити знижку 40% як для побутових, так і для промислових споживачів. Це безусловно... Дякую, уточнення. Чи актуальне таке буде для всієї України? Це актуальне буде для 4 регіонів розташування атомних станцій. В першу чергу для 4 регіонів розташування атомних станцій. Так, дякую. Безумовно, дуже багато зацікавлених підприємств великих буде готові приїхати в ці регіони, розміщувати там своє виробництво, бо це дуже сильно впливає на зниження собівартості. Відповідно, для того, щоб міська влада надавала такі земельні ділянки для розміщення підприємств, бажано в законодавстві, в рішеннях місцевої влади прописати певну відповідальність, корпоративну соціальну відповідальність такого бізнесу перед місцевими громадами. Ми надаємо їм можливість користуватися цією знижкою, надаємо можливість мати підприємство поруч з атомною станцією,
мати нижчу собівартість електроенергії, нижчу собівартість своєї продукції, натомість вони мають певним чином соціально впливати на регіон розташування. Чому саме пенсіонери та ветерани? Тому що в першу чергу проблема наших регіонів розташування – це пенсіонери та ветерани. Я би хотів, щоб такі проекти реалізовувалися у напрямку підтримки пенсіонерів та ветеранів. Дякую. Дякую. Що ж, ви вклалися навіть трохи швидше, тож дякуємо за відповіді. Наступний раунд ми умовно називаємо «Виклик регіону». Перед початком програми ми провели жеребкування, ви витягли один конверт з номером запитання. Це такі глобальні запитання, теми і напрямки, які є актуальними як для Миколаївщини, так і для всієї України. Тож, я попрошу наших режисерів показати, яке саме запитання випало Данилові. Наскільки ефективна реформа медицини? Тобто в контексті, якщо ви станете народним депутатом, що ви зміните в медицині, аби громадянам України стало легше і краще лікуватися і жити? Дякую. Це дуже важливе запитання. Я перепрошую, одна хвилина на відповідь, будь ласка. Дякую. Дуже важливе запитання. На сьогоднішній день, ви знаєте, реформа проходить по двох рівнях. Перший рівень реформи – заключення декларації з сімейними лікарями, вона вже майже завершена. Питання виникають по другому рівню реформи. Тому що лікарі, які працюють в лікарнях на сьогоднішній день, мають дуже низькі зарплати, мають низький рівень соціального захисту і, в першу чергу, оплати своєї праці. Я вважаю, що необхідно знайти спосіб, як підвищувати рівень оплати праці якраз лікарям другого рівня, якщо ми говоримо про медичну реформу. Крім того, є величезна проблема, пов'язана з фельдшерсько-акушерськими пунктами. В регіоні, в Миколаївській області, як і по всій Україні, вони зараз тотально закриваються. На жаль, це велика проблема якраз для пенсіонерів, які проживають в невеличких селах і не можуть скористатися навіть елементарною медичною допомогою. На сьогоднішній день наше завдання – це подати відповідні правки в закон, щоб, по суті, фельдшерських пунктів як таких не існувало, але лікарі були, щоб вони могли навіть зі своєї власної домівки надавати допомогу сільським жителям. Що ж, дякую за відповідь. Дякую. І наступний раунд. Наступний раунд – жителі округу. Це вже запитання від виборців, від ваших. Тож, прошу показати наших режисерів запитання, яке потрапило, скажімо так, на Данило. Будь ласка. В разі продовження будівництва Ташлицької гідроакумулюючої електростанції буде затоплена частина Національного парку Буський Гард. Чи варті додаткові кіловат-години знищення природних ресурсів? Ось таке запитання. Дякую за запитання. Воно дійсно дуже актуальне для нашого регіону. Я перепрошую, 30 секунд, у вас є часу. Вибачте. Запитання дуже актуальне для нашого регіону, і сам проєкт добудови Ташлицької гідроакумулюючої станції визиває багато суперечок. Але я хочу сказати, що в ньому є і дуже серйозна інвестиційна екологічна складова. В першу чергу, всі, хто проживає на Миколаївщині, знають, що річка Південний Буг міліє. Міліє нижче по течії. Це викликано, в першу чергу, зарегульованістю річки, великою кількістю дамб, великою кількістю ставків. Підняття рівня водосховища дасть можливість зробити резерв води для забезпечення жителів Миколаївщини, Вознесенщини водою у літні місяці. Дякую. Час вичерпано. І наступний раунд – це запитання до опонента. Так, як жоден з ваших опонентів сьогодні не прийшов, тому я пропоную, аби Тетяна поставила ще одне запитання вам замість ваших опонентів. Тож, Тетяно. У вас цікава програма, але в мене є запитання. В вашій програмі ви говорите про справедливість, про зарплати і, цитую, розвивати освіту в регіоні шляхом відкриття нового технічного коледжу та центру професійної перепідготовки. Тобто, сьогодні не є існуючі освітні заклади, не є ефективними. Чому ви плануєте закривати їх та відкривати нові? Півтори хвилини на відповідь. Дякую за запитання. Ми не плануємо закривати старі, ми плануємо відкривати нові. Це викликано в першу чергу тим, що ми хочемо, щоб регіон Миколаївщина, регіон 30-кілометрової зони атомної станції розвивався. В нас є багато інвестиційних проєктів, які потребують фахівців різного рівня підготовки. Для цього бажано, щоб вони готувались на місці. Готувались в нашому регіоні, а не їздили по іншим регіонам, їздили в Київ, їздили в Одесу або Львів.
В нас зараз є всі можливості, бо дуже багато підрядних організацій, дуже багато підприємств, які працюють в атомній галузі, готові надати свою технічну базу, свою наукову базу для того, щоб навчати молодих фахівців і потім приймати їх на роботу. Наше завдання максимально в найближчий термін з урахуванням великої знижки на електроенергію для промислових споживачів створити мінімум 2000 робочих місць нових на Миколаївщині. Для того, щоб ці місця були створені, а головне заповнені, нам необхідно кваліфіковані фахівці. Для цього потрібна технічна освіта. Чому ви вважаєте, що саме повноваження народного депутата надасть можливість виконувати? В першу чергу, повноваження депутата не надасть можливість виконувати таке завдання. Але це є в вашій програмі. Але це є в моїй програмі. Я згоден з цим. Я просто готовий сприяти цьому як народний депутат, в тому числі на законодавчому рівні. Адже мої ініціативи, які пов'язані зі знижкою, з поверненням коштів соціально-економічної компенсації. Але ви говорите, я зобов'язуюсь розвивати. Ви не говорите сприяти, ви говорите зобов'язуюсь, цитую, розвивати. Я підтверджую свої слова. Я зобов'язуюсь розвивати технічну освіту в регіоні. Дякую. Дякую. Дякую вам за відповідь. Це був останній раунд нашої програми, тож дякую, Данило, що сьогодні завітали до нас. А я нагадую нашим глядачам, що завтра ми завершимо знайомство з кандидатами по 131 округу, тож дивіться нас завтра о 17:10. На все добре.